Радіо UA Чикаго. Час новин зі Сполучених Штатів Америки. Для вас студії працюють Іван Саби та Наталія Маглакелідзе. У березні президент США Джо Байден затвердив секретний документ із новим ядерним стратегічним планом, який націлений на стримування розширення ядерного арсеналу Китаю. Про це пише The New York Times. Видання зазначає, що за оцінками Пентагону, Китай до 2035 року збільшить свій ядерний ракетний запас з 500 до 1500 ракет. Також нова стратегія передбачає, що США доведеться боротися із координацією Китаю, КНДР та Росії у ядерних погрозах. Їхні запаси ракет в майбутньому можуть перегнати арсенал США. Новий документ є яскравим нагадуванням майбутньому президенту, що він зіштовхнеться не з тим ядерним ландшафтом, який був 3 роки тому, а з новим і набагато більш нестабільним, пишуть журналісти. Спочатку президентських перегонів передвиборчої кампанії Камали Гарріс вдалося зібрати близько 500 мільйонів доларів, повідомляє Reuters. Видання пише, що сума є безпрецедентною та свідчить про ентузіазм донорів перед президентськими виборами у США, які відбудуться 5 листопада. Натомість кампанія Дональда Трампа за цей час зібрала 327 мільйонів доларів. Отож, демократи США остаточно визначилися з кандидатом у президенти. Офіційне затвердження Харріс кандидатом президента США відбулося на з'їзді демократичної партії. Демократична партія США офіційно підтвердила висування віце-президента Камали Харріс як свого кандидата на президентських виборах у листопаді на 2-й день Національного з'їзду демократів, який проходить у Чикаго. Гарріс збирається офіційно викласти свою передвиборчу програму у четвер, 22 серпня, в останній день 4-денного з'їзду Демократичної партії США. А тим часом у США подали позов проти натільних камер із китайськими мікрочіпами. Федеральний суд США терміново розглядає справу про заборону поліцейських натільних камер з китайськими мікрочипами на політичних заходах. Це може торкнутися і Національного з'їзду Демократичної партії в Чикаго, який розпочався цього тижня. У позові йдеться про потенційну загрозу шпигунства під час президентської кампанії. Купівлю Ілоном Маском соцмережі Twitter вважають однією із найгірших банківських угод. За даними джерел видання The Wall Street Journal, мільярдер взяв кредит на суму 13 мільярдів доларів для придбання платформи. За 2 роки компанія Маска не змогла повністю повернути борг. Позика на купівлю Твіттера зависла на банківських балансах довше, ніж будь-яка непродана угода з часів фінансової кризи у 2008 році. Ринкова ціна соцмережі впала із 44 мільярдів доларів близько до 19. Це ще більше ускладнює становище кредиторів, які очікують погашення боргу. Це були актуальні новини зі Сполучених Штатів Америки. Далі вас очікує розмова Дмитра Галана та української співачки Марії Бурмаки, тому залишайтеся на хвилі 12:40 AM. Радіо UA Чикаго.